Але я вважаю, що це дуже добра така виставка, щоб люди побачили, що це за техніка, з чим Україна воює. Тому що не всі люди розуміють, на жаль, що це реальна війна. Деякі є, котрі не розуміють. Тому, коли ти прийдеш на Хрещатик і побачиш це своїми очима, це багатьох змінює світогляд взагалі. Тому я вважаю, що це правильно і це дуже круто. Ми були на завданні на сході і на окраїні Бахмута я знайшов кішечку та врятував. Там дуже довга історія, цікава, я до неї повертався, але зараз вона дуже щаслива, дається. Та ми приїхали сфотографуватися пушка з пушкою. Мені дуже подобається. І, ну, хочу додати, що деяких бажань треба остерігатися, бо вони можуть здійснитися. От росіяни хотіли, щоб їхня військова техніка з'явилась на Хрещатику. Це трапилось, але бачите, який вихід. Можу привітати всіх українців, що це залізо вже нікого не вб'є. Певно, його можна переплавити, зробити якісь дитячі майданчики. Ну, я вважаю, що це дуже правильно, в першу чергу, і діти отакі бачать, вони дуже цікавляться, не дивлячись на те, що вони ще маленькі, мало чого знають, але коли війна почалася, вони стали дітьми війни, і вони бачать, яка техніка, яка вона велика, яка вона страшна. І ну, їх же ж батьки цю техніку разом з російськими окупантами розгромили. Ну, тобто всі розуміють, що неможливого немає, перемога буде за Україною. Все буде добре.